Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Тернополянин Сергій Коневал вирушив на війну у 2014 році, будучи студентом-стоматологом. На Сході був парамедиком госпітальєрів, надавав бійцям домедичну допомогу. За 2014-2015 роки був у Станиці Луганській, Щасті, Пісках, а також біля Донецького аеропорту. Про ті часи боєць згадував так. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. У 2018 році Сергій Коновал взяв участь у велопробігу «Чумацький шлях». Разом із велосипедистами з Києва та Херсона, серед яких троє ветеранів АТО, він здолав більше 1000 кілометрів Канадою та Сполученими Штатами Америки. Під час велопробігу розповідали іноземцям про війну в Україні та зустрічалися з діаспорою. Виспалися і зараз будемо їхати далі. Ну, поїхали. Я один велосипед розбив через те, що я заснув за рулем. Було дуже важко через те, що постійно треба було крутити педалі, постійно ми їхали, не досипали. І взагалі основний посил, який хотів донести до людей, що в принципі любі мрії, які ви хочете реалізувати, це все реально, просто треба прикласти зусиль і мати головне бажання. Сергій Коновал – один із засновників Дому ветерана в Тернополі. Над простором для бійців, ветеранів і їхніх сімей «Норд» почав працювати в 2019 році. Допомагали робити ремонти та облаштовувати Дім ветерана підприємці, друзі та побратими. Ідея цього створення Дому ветерана, щоб об'єднати всіх ветеранів. І, в принципі, цей вже процес навіть починається на фоні того, що потрібно робити ремонтні роботи, і приходять хлопці. Зараз у Домі ветерана проводять лекції, тренінги для військовослужбовців та їхніх сімей, працюють психологи, а також діє тренажерний зал. У цивільному житті Сергій Коновал працював відеооператором на одному з тернопільських телеканалів. Також був оператором і співпродюсером фільмів «Шлях поколінь», «Дорога в Карпати», «Трохи нижче неба». Останній – це спогади рідних та побратимів про 4 загиблих кіборгів із Тернопільщини – Ігоря Римара, Івана Вітишина, Володимира Труха і В'ячеслава Мельника. Всі вони розповідали про ці всі жахливі дні, як відбувалися жорстокі бої, це протистояння, які були страшні люті морози, там мінус 30 градусів, навіть більше. Розказували, як росіяни їх газом почали травити. Ці всі останні такі дні протистояння важкі, вони згадують і моменти загибелі хлопців. Також Сергій знімав кліп про Тернопіль на пісню місцевого гурту «Кожен з нас». У 2020 році «Норд» був співорганізатором маршу захисників, на який приїхали ветерани та бійці з різних міст України. Колона захисників пройшла вулицями міста від алеї героїв Миколинецького кладовища до театрального майдану, де зачитали імена загиблих бійців правого сектору. Ми сьогодні зачитували загиблих наших побратимів і просто-напросто… Це за кожним ім'ям стоїть людина, яка би могла зараз собі жити, насолоджуватись життям, але вона загинула. І хочеться просто-напросто, щоб це розуміння цього прийшло до звичайних людей. У Тернополі «Норд» займався й патріотичним вихованням молоді. Зокрема, проводив військові вишколи для студентів, вчив їх військової тактики, рукопашного бою та медицини. Тренери – це переважно, не переважно, а практично всі – це учасники бойових дій, учасники АТО ОС, і відповідно вони діляться не просто якимись теорією, а відповідно передають свої знання, практичні навики. Згодом Сергій Коновал став командиром 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор». За 2 дні до початку повномасштабної війни разом з побратимами бійці оголосили загальну мобілізацію. Люди, які бажають долучитися, можуть прямо приходити сюди і долучатися. Ви приходите, ми проводимо коротку співбесіду, і після тої співбесіди, якщо людина дійсно готова захищати, долучатися, працювати, вона вливається в наші ряди. А вже 24 лютого Сергій разом з бійцями правого сектору вирушив на фронт. У нас було близько 50 чоловік, які виїхали в перший день. Ми всі виїхали і потім до нас почали підтягуватися нові люди. Я як був командиром 6-ї резервної сотні, відповідно, я в бойових умовах був далі командиром сотні, яка була переформатована в 2-гу роту.
далі в Тернополі ті, хто у нас лишився, вони розробили мобілізаційний пункт, і люди до нас долучалися. Ну і зараз у нас вже практично 120 чоловік є, є дуже багато бажаючих, які хочуть до нас ще долучитися, і багато хто хоче до нас ще перевестися, так що у нас буде з часом все більше і більше, сім'я наша буде зростати. От. Тому цікаво буде на кінець війни, скільки в нас буде вже. Під час повномасштабної війни Норд брав участь у визволенні Києва, Харкова та інших міст України. Також воював на різних напрямках Донеччини. Мені здається, що мене зробили сильнішим, тому що саме на війні ти вчишся тим речам, які в цивільному житті, в принципі, могли до тебе ніколи не прийти. Ти вчишся перемагати якісь труднощі, які приносить війна. І вона, в принципі, загартовує. А якщо винести ці речі з війни і лишитися живим, то можна стати, мені здається, набагато такою сильнішою особистістю, ніж ти був до того. Незважаючи на напружену ситуацію та часті штурми, в перервах між боями Сергій знаходив час, аби виготовляти сувеніри для волонтерів, які допомагали його роті. Це якийсь такий момент відпочинку, особливо, коли вже нікого нема. Ніхто тебе не відволікає, ніхто тебе не турбує. Ти береш і просто собі це все робиш, і ну, дуже прикольно. Так, і відпочиваєш одночасно, і набираєшся сил, і робиш якусь штуку. Та така своєрідна арт-терапія зразу. На війні Сергій знайшов своє кохання – тернополянку Ольгу Данченко. Жінка допомагала роті Сергія. Вони часто переписувалися, але вперше побачилися в Барвінковому на Харківщині. Згодом Ольга продала свою машину, щоб купити коханому тепловізор, і переїхала на Донеччину, аби завжди бути поряд з ним. У серпні 2023 року Сергій зробив Олі пропозицію, а в січні 24-го пара одружилася. Проте одразу після весілля обоє повернулися на фронт. По-іншому в моєму житті бути не може. Це моя сім'я, це те, заради чого я живу, це те, що мене надихає. Я не можу дозволити собі бути осторонь від нього, осторонь від ситуації. Чим більше ми будемо всі корисні і всі працювати на перемогу, тим швидше наступить наше щасливе інше життя. Тому я хочу бути разом, я хочу, щоб ми працювали разом і щоб ми пришвидшували перемогу разом. Звісно, моментами буває дуже складно, моментами буває якісь певне розчарування, але я ніколи не жалкував про цей вибір, тому що я розумію необхідність його і переконаний, що якщо всі люди, ну або більшість людей би в нашій країні якось більше сфокусувалися на перемогу, то ми б її ще раніше отримали і могли вже тепер далі рухатися в тому вектору, в якому ми бачимо своє майбутнє. От, але маємо те, що маємо, і нічого не залишається, як продовжувати далі боротися. Минулого року Сергія Коновала нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. Серед нагород – Норда, також орден «Лицарський хрест добровольця», медаль «Доброволець АТО», відзнака «Боєць-ветеран ДУК», «Правий сектор». Перемога залежить від кожної людини. Не можна чекати собі вдома, поки там на фронті за містами повоюють, і там через енну кількість днів ти там з перемогою просто похлопаєш всім. Кожен має робити роботу. Можливо, це не... Тобто не кожна людина має тримати автомат в руках, але кожна людина може знайти якусь нішу, яка буде наближати нас до перемоги. Це ну, таку фразу, як там люди кажуть, ми там платимо податки, цього недостатньо насправді. Тому що треба бути максимально включеним в процес, якщо тоді всі люди включаться, тоді так ми переможемо і це буде класна перемога. У квітні цього року Сергій разом зі своєю ротою воював поблизу Часового Яру на Донеччині. Там 6 квітня і загинув. Разом із ним його заступник і кум Тарас Петришин із позивним «Химера». Добровольцем бути, це, мені здається, якась певна пожертва свого життя. Але я вважаю, що це є достойно через те, що питання, що я лишу після себе. Якщо я буду знати, що моя совість чиста, я після себе лишу щось нормальне, от, то я думаю, воно варто того.